Дніпропетровщина займає перше місце в Україні за кількістю ДТП. Порівняно з минулим роком цифра зросла на 24%. Найчастіше через перевищення швидкості та наїзд на пішоходів. Здебільшого винні водії у аваріях на дорозах. Через те, що вони не зупиняються перед пішохідним переходом, на червоне світло переїжджають, я багато разів помічала. Але водії вважають інакше. Повні темряві висовуються, отак випадають просто на дорогу, а авто – це не велосипед, його миттєво не зупиниш. Розумієте, у мене багато таких було випадків, коли просто вже зараз все. Тюрма, що називається. Тому що йдуть і в наушниках своїх, і не дивляться по сторонах. З початку року у Дніпропетровській області зафіксовано понад 1900 аварій з постраждалими. Загинуло 250 людей, говорять представники патрульної поліції. Найпоширеніший вид ДТП з постраждалими – це наїзд на пішохода. Як правило, в 90% випадків це тягне за собою або травми, або смерть пішохода. Загинуло в такому виді ДТП з початку року 90 осіб. Через перевищення безпечної та встановленої швидкості руху на дорогах області загинули понад 150 осіб і понад 1100 були травмовані. Лікарі кажуть, травми можуть бути різні – від ссадин до летальних випадків. Останніх, за статистикою, майже 25%. Як правило, це комбіновані поєднані травми, називаються нині політравмою. Як правило, поражаються кістки, грудна порожнина, черевна порожнина і завжди присутня черепно-мозгова травма. Серед основних причин аварій – перевищення швидкості, порушення правил маневрування і проїзду перехрест. Такі дані моніторингового сервісу Open Data Bot. Якщо ви стали свідками ДТП, у якій є постраждалі, то потрібно викликати швидко, зафіксувати потерпілого та при необхідності зупинити кровотечу, радять лікарі. Антоніна Чайко, Юрій Смірнов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».